30 травня, 6 години ранку і до 18 години вечора ситуація на сході України продовжувала залишатись напруженою. Постріли звучали на Луганському, Донецькому та Маріупольському напрямках. Населений пункт Щастя, що на Луганщині, російські найманці обстріляли з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку російські терористичні війська вели вогонь по пісках та гранітному. Били 122-мм артилерійських гармат та 120-мм мінометів. По населеному пункту Авдіївка терористи стріляли з автоматичного станкового гранатомета. Працював тут і ворожий снайпер. Крім того, бандити вели вогонь у пісках з автоматичного станкового гранатомета, снайперських винтівок та стрілецької зброї. Бойовики продовжили нищити Широкине, що на Маріупольському напрямку. Вели вогонь з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. В районі населеного пункту Мангуш над українськими позиціями був зафіксований безпілотний літальний апарат противника. На Артемівському напрямку день пройшов у напруженій тиші.